Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі UA Донбас. Мене звати Сергій Окішев, і ми починаємо. Працівники підприємств Луганщини страйкують під стінами будівлі офісу великих платників податків Державної фіскальної служби та Кабміну в Києві. Свою акцію назвали «Марш живих» і тих, хто не дочекався соціальних виплат. Вони другий день вимагають зарахувати єдиний соціальний внесок. За словами голови Федерації профспілок Луганської області Валерія Черниша, податкова заборгувала підприємствам, що на підконтрольній частині Луганщини близько 438 мільйонів гривень. Через несплату люди не можуть вийти на пенсію. Ми прийшли з мирною акцією по проблемі невиплачування ЄСВ. Підприємства відчисляють ежемесячно налоги, з яких не виплачується ЄСВ. Слідовательно, не йде стаж, не виплачуються больничні листи. Люди не можуть вийти на пенсію. У роботодавця виникають проблеми, наприклад, арештовані рахунки там по різним причинам, то закон забороняє надавати йому доручення якійсь третій особі платити такі внески. Але роботодавці, щоб їх не штрафували, все одно роблять такі доручення і виплачують це ЄСВ. Ми знаємо, що є рішення Верховного суду, їх декілька, які говорять, що так, наше законодавство недосконале, тому такі дії роботодавців, вони справедливі. Але, на жаль, органи податкової служби на сьогоднішній час, вони кажуть, так, Верховний суд визнав правомочними такі дії, але він не зобов'язав нас розносити по реєстрам. О 13-й годині розпочався брифінг за участі голови правління Фонду соціального страхування Володимира Саєнка, представників підприємств та профспілок Луганщини. Представники Державної фіскальної служби на брифінг не прийшли. Наша така думка, позиція, що все-таки, напевно, чи не професіональне відношення до своєї роботи, до своїх функцій, які вони мають виконувати, і фіскальні органи, і міністерські органи, чи, може, свідома така позиція, щоб тримати цей колектив в такому, слово «напружені», це воно навіть не підходить. За словами Валерія Черниша, наразі акція триває. Протестувальники чекають на офіційну відповідь Державної фіскальної служби. €3600 має виплатити Україна колишній міській голові Слов'янська Нелі Штепі. Так, сьогодні вирішив Європейський суд із прав людини. Судді визнали, що до Штепи були порушені дві статті Європейської конвенції з прав людини. Рішення Україна може оскаржити. Штепа звернулася до Європейського суду у лютому 2017-го. На її думку, українські судді виносили безпідставні рішення щодо тримання під вартою та затягування розгляду справи. Головна проблема, що розгляд справи почався ще в 2014 році, сьогодні 2019, і справа ще триває. Це одне з порушень, яке було визнано Європейським судом з прав людини. А друга проблема – це те, що вона 3 роки перебувала під вартою, фактично безальтернативно. Тобто Україна далі зараз справа буде в суді розглядатися, і український суд просто повинен надзвичайно швидко закінчити розгляд цієї справи. Нелю Штепу затримали в липні 2014-го. У СІЗО вона була до вересня 2017-го. Тоді суд відправив жінку під домашній арешт. Штепу звинувачують у створенні терористичної організації і посяганні на територіальну цілісність України. В одному з відеоінтерв'ю виданню «Комсомольська правда» вона закликала російського президента Путіна прийти в Слов'янськ. Потім на судовому засіданні пояснила, робила це, цитую, «під дулом автомата терористів». 6 березня 2018 року апеляційний суд Харківської області направив матеріали справи Нелі Штепи до Орджонікідзевського райсуду. Тепер її справу вп'яте мають розглянути спочатку. Інформація про замінування першої міської лікарні у Краматорську та Слов'янської районної лікарні, що в Миколаївці, не підтвердилася. Нагадаю, сьогодні зранку вибухотехніки та кінологи оглянули відділення медзакладів. Так перевіряли анонімні повідомлення про закладання вибухонебезпечних пристроїв. Деталі у сюжеті.
Поряд із будівлею 4-ї поліклініки Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 понад 40 людей. Це пацієнти та медперсонал. Їх евакуювали з приміщення після повідомлення про замінування. За словами речниці Краматорського відділу поліції Валерії Осипець, на електронну пошту поліції анонімний лист надійшов о 8-й годині 11 хвилин. Повідомлення мало текст такого характеру. Я собираюсь взорвать Краматорскую горбольницу номер 1. Бомба заложена в здании, скоро я приведу ее в действие путем подрыва через мобильный телефон. Поліцією негайно на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Крім того, були задіяні рятувальники, вибухотехніки, кінолог з собакою. Я прийшла к врачу, 20 хвилин стою, жду, а мені треба срочно попасти. Поликлиническое отделение было полностью эвакуировано за 15 минут. Вот. После этого процесс хирургии, терапии, лечебный процесс не нарушался. То есть он продолжался после того, как проверили поликлиническое отделение, нигде ничего не было выявлено. Доктора вернулись назад, и лечебный процесс продолжается. На настоящий момент идут операции. На території першої міської лікарні вибухотехніки та кінолог із лабрадором Кірою працювали до опів на 12-ї дня. Під час роботи в'їзд до медзакладу з боку вулиці Олекси Тихого перекрили патрульні. Загалом вибухівку шукали поряд із хірургічним, терапевтичним відділеннями та поліклінікою. Всередині будівель оглядали лише загальнодоступні приміщення. Палаты не имеют доступа у нас для чужих людей. Медперсонал проверял на наличие в палатах, медперсонал проверил на наличие каких-то пакетов или чего-то того, что нестандартно должно находиться в отделении. А все остальное было проверено, все остальные места были проверены специальными силами. Это общедоступный коридор, общественный туалет, холлы, там, где могут находиться люди, которые не являются пациентами поликлиники, больницы. Перевірили три адмінкорпуси, які відносяться до міської лікарні номер 1. На щастя, ніяких сторонніх предметів виявлено не було. Наразі вирішується питання про внесення даного факту до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція перевіряє, хто міг бути адресатом даного повідомлення, та встановлюється саме особа, яка повідомила про цей факт. Також вибухівку сьогодні шукали і у Слов'янській районній лікарні, що у місті Миколаївка. Кінологи перевірили прилеглу територію та приміщення. За словами начальника сектору превенції Слов'янського відділу поліції Романа Курського, вибухонебезпечних предметів не знайшли. Загалом з початку року у Слов'янську та районі це друге повідомлення про замінування. У Краматорську таких було 7. Вибухівку знайшли один раз. Підозрюваних жодного разу не встановили. Надія Задорож. Євген Єжов, новини на Суспільному. 15 родин прифронтового селища Водяне отримали гроші на утеплення будинків кожній сім'ї. Міжнародний комітет Червоного Хреста дав по 25 тисяч гривень. Наразі в Водяному живе 137 людей. Як розповіла жителька і волонтерка Галина Шиндер, в 2018-му люди почали повертатися до селища. Спілкувалася з місцевими Анастасія Славкова. Робітники наносять настінний бетон, потім будинок будуть фарбувати. Таким чином утеплюють домівку Наталі Суслової. Гроші, щоб заплатити будівельникам та матеріали, отримала від благодійників. От пісок завезли, будуть тут бетонувати. Це на утеплення мені дали, на утеплення моєї хати. Далі мені 25 тисяч. Котла в домі немає. Доводиться обігріватися пічкою. Щоб купити дрова на місяць, потрібно не менше 3 тисяч гривень. Як каже жінка, таких грошей в неї немає, бо отримує мінімальну пенсію. У мене в печці був такий котел, а от це метр на метр, бачите, дірка, так? Це що попадав снаряд. Він не розірвався, але воздухом він отак все задавив. Повредив мені всю печку. Цей будинок торік відремонтували за гроші чеської організації «Людина в біді». Дах було пошкоджено уламками, говорить його власниця Алла Караченцева. Осколками була побита криша, окна. От. Повипадали шибки. Потім приїхали нам, вікна поставили, кришу покрили. Все. А тепер наводимо порядки самі. Наразі в Водяному живе 137 людей. Місцева волонтерка Галина Шиндер згадує, як у 2014 році під час бойових дій їх залишилося 17.
тут жили ми прямо в кучці, в одному погребі сиділи, в одній хаті спали почти. Що, ну, так, там, топить не було чим, що в нас теж кушати теж. У нас запасів не було, як раніше, потім вже в нас Красний Крест почав допомагати. Тяжело було. Потім почала церква до нас приїжджати. Церква нам чуть-чуть допомагала, і хліб почали нам привозити безплатно, там два рази в неділю, їх воду почали привозити. А потім вже почали общатися, як-то волонтери підтягувалися. А потім ми вже самі знаходили, дзвонили, просили, уніжались. Роботи в Водяному немає, за словами місцевої волонтерки Ольги Звєрєвої. Людям у прифронтовому селищі допомагають Міжнародний комітет Червоного Хреста та чеська організація «Людина в біді». Вони виділяють гроші на ремонт, дають на зиму брикети та допомагають розвивати сільськогосподарську діяльність. У Водяному 16 дітей. Для них благодійники влітку встановили дитячий майданчик. Ми обращалися к Красному Кресту, і нам помог Красний Крест. Установили в этом году нам они. Некуда ж дітям всі, а тут основно вот это все на этой улице. Це дітки, нікуди ж їм нікуди не піти, нічого. Зробили ми тут. До опалювального сезону люди в селищі отримали від Міжнародного комітету Червоного Хреста по 8 тисяч гривень на вугілля. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Допомогли благодійники і жителям села Миколаївка, що поблизу лінії розмежування на Донеччині. За понад 100 тисяч гривень купили міні-екскаватор. Ним копають кілометрову траншею, хочуть прокласти трубопровід. Водовід. Гроші на його покупку вони виграли в конкурсі малих грантів від ООН. Труби надала Адра. Проект реалізують за фінансової підтримки Європейського Союзу. Жителі села Миколаївка розпочали копати траншею в 1 кілометр, аби прокласти водогін. Води нет, речки высыхают, колодцы опустошаются. Питьевой воды у нас вообще нет. Спасибо, Адра нам завозит 3 тонны воды на неделю. У нас нема водопроводу это, и скважину нема за что пробурити. А скважину дуже дорого, до 30 тисяч. Цей міні-екскаватор купили за понад 100 тисяч гривень за грантові гроші від ООН. Труби надала благодійна організація «Адра». У нас була велика проблема з водозабезпеченням. У нас була стара система водогону, вона дуже часто ламалася. «Адра» нам дав труби, щоб ми замінили, але нам треба було переключитися на нову систему. Тому треба було чимось копати. Техніки не було. І немає. Орендувати дуже дорого, бар тільки в Волновасі. Тому ми вирішили, що такий маленький міні-екскаватор для обслуговування водогону – це саме те, що нам потрібно. В селі живуть 1800 людей. 130 з них користуються централізованим водопостачанням. Потужності свердловини, яку пробурили в 70-х роках, вистачить, аби підключити до неї ще 20 дворів. Хочуть вони ще підключитися, але, на жаль, у нас свердловина не дозволяє. За словами Людмили Шкарупи, аби підключити більшу кількість населення до водогону, треба очистити ще одну стару свердловину в селі. На це в сільській раді бракує грошей. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам вдалого закінчення робочого дня та гарного вечора. Побачимось.